Я зараз приїхав в житловий комплекс «Струмочок». Переді мною стоїть елегантський будинок. Дивіться, це клубне житло, там 6 квартир. Це новий проект будівельної компанії «Інвестор». Вони придумали робити квартири відразу з готовим ремонтом, з меблями, з побутовою технікою. Тобто можна купити, зараз заїхати і жити. Зараз там відбувається презентація. Я зайду, подивлюсь, що там розказують, і вам покажу, наскільки там елегантський ремонт. Ми тут намагаємося зробити більше, ніж від нас очікує клієнт, насправді. Ми полегшуємо завдання нашим клієнтам, яким залишається тільки прийти, підписати угоду і занести речі. Зараз вам скоренько покажу відеогляд. Отут велика кухня-студія. Отам, до речі, є вихід на вулицю. Один санвузол, один з двох. Одна з трьох спалень, де теж є вихід на вулицю. Друга з трьох спалень, де теж є вихід на вулицю. З коридора можна вийти на вулицю. І з цієї спальні, де будуть жити батьки, де будуть жити головні люди, бо в них є свій персональний санвузол з елегантським зеркалом, де дівчата вже роблять селфі, щоб збирати лайки. І тут також є вихід на вулицю, де можна отако вийти. І подивитися на ЖК Амстердам, подивитися, як дітки ваші граються на майбутньому дитячому майданчику. Файно! Дивіться, є зразу на кухні побутова техніка, вмонтований холодильник, плита, варочна поверхня, можна встановити посудомийку, раковина є, ну люкс. Ще мені подобається в цій квартирі те, що тут немає радіаторів, все опалення йде з підлоги. Уявляєте, ви просто купляєте, зразу заїжджаєте, не треба робити ремонт, не треба з тим всім паритись. До речі, класна ціна, тому що будівельна компанія «Інвестор», привіт, Таня. Привіт. Будівельна компанія «Інвестор» знає, де дешевше оптом взяти будівельні матеріали, в них є зв'язки з дизайнерами, які зробили тут ремонт, і таку класну пропозицію. Зараз, коротше, всі журналісти підуть дивитись інші квартири, а я візьму втіхаря еклера з її. Еклер гарний, як ця квартира. Ради його. Це друга симетрична квартира. За плануванням вона така сама, але бачите, в ній використана інша плитка. Вона трішки більш класичніша. От зараз покажу, яка там елегантська кухня. Дивіться, кухня без верхніх поличок. Знаю, багато хто таке любить. От така от стінка в кухні є. От, наприклад, поставити диванчик, тут телевізор і класна буде зона. Дивіться, яка здоровена кухня. Дивіться. Вже є, дивіться, елегантська побутова техніка Samsung. Всього в будинку 6 квартир. На першому поверсі я був тільки, що там вже бачите, вони майже готові. А це ось на третьому поверсі така квартира з величезною мансардою. Вона трошки більше за площею. Тут виходить квадратний метр дешевший, дивіться. От, і там зверху, уявляєте, яку там можна зробити класну зону? Я би там собі поставив би такий комп'ютер і таку монтував би з елегантським виглядом на ЖК «Струмочок». Віка веде всіх в спальню, розказує, де про Єрсель. Я не одружена жінка. Чи можу я взяти квартиру в Єосель? Да, ну, на сьогоднішній день в Волинській області вже досить багато об'єктів продані по даній програмі. Тобто, в принципі, вся загальна інформація знаходиться в інтернеті, будь-яка людина, яка цікавиться, може вичитати. Так само є сайт «Відділі», тобто, де покроково розписано інструкція, тобто, хто може взяти кредити, які умови, банки, які надаються кредити, на сьогоднішній день це 5 банків. От, в будь-якому випадку це мають бути офіційні доходи, тобто, якщо людина працевлаштована, має певні офіційні доходи, вона може подавати заявку. A few moments later. Ти скажи, дивись, якщо раптом хлопець хоче купити квартиру по Єуселі, але йому для того треба там, наприклад, бути одруженим, то може тобі писати? Звісно. Я тільки за. Все, може тут будете жити, прям в цій спальні спати, правда? Я дуже хочу тут жити, так що лісуйте. Все. Ось житловий комплекс «Струмочок» вже майже готовий, і цей раніше секретний, а тепер вже не секретний будинок, який продається тут. Якщо вас цікавить, то пишіть будівельній компанії «Інвестор».